Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Створити власну справу і вдосконалювати виробництво можна, якщо ви хочете бути незалежною людиною. Про випробування, які випали на долю цієї жінки, будемо говорити прямо зараз. Вона у нашій студії – Ірина Васюта-Сироварка. Дуже раді вас бачити, пані Ірино. І знаємо, що так не просто вам довелося в тому житті, але ви таки вистояли і створили свою власну марку. Тепер ви сироварка відома в Україні і поза межами. І ми вже знаємо, що ось такий класний сир і принесли до нашої студії також, мабуть, подивитися і дізнатися, що ж можуть українські жінки, якщо потрібно. Отож, сьогодні будемо говорити про створення власної справи і як ви взагалі стали на цей шлях. І чому саме так сталося? І взагалі, чому сир? Чому ви обрали цю власну справу? Вітаю. Мій шлях в сироварінні почався якраз під час карантину в 2020 році, на початку цього року, коли наш з чоловіком бізнес був закритий з певних причин, і я шукала, чим мені зайнятися, бо потрібні були і кошти, і якась діяльність. І саме тоді мені попався на очі анонс майстер-класу виготовлення простого сиру на власній кухні. Я спробувала, і в мене вийшло, і це мене надихнуло на цю справу. І саме сироваріння мене врятувало не лише фінансово в мої тяжкі моменти життя, а й психологічно, бо це така магія створення. Знаєте, з молока виходять різні сири з різними смаками, з різними текстурами. Ми, до речі, ми зараз подивимось і дізнаємося, що ж можна виготовляти, взагалі, що можна робити на своїй власній кухні, і як можна з цього зробити вже серйозне виробництво, як можна його розповсюджувати, і як взагалі мати сироваріння не гірше, аніж це буде у таких серйозних брендів, які мають вже відоме ім'я. Тобто це ваша вже справа, яка вже дійшла до такого рівня, коли можна похвалитися і показати, і дати скуштувати комусь. Так? Тобто, пані Ірино, це вже такий великий успіх. З приводу сироваріння, взагалі, як ви вважаєте, як воно розвивається в Україні? Чи можемо ми конкурувати з іноземними виробництвами? І чи можемо ми сказати, що наш сир не гірший? Так. Звісно, що можна конкурувати, тому що, знаєте, мені було дуже приємно, коли одна моя знайома, моя клієнтка, вона приїхала з-за кордону і мені кажуть: ти знаєш, я пробувала сир халумі за кордоном, так я хочу сказати, що твій сир смачніший. А, ось. Ну, я насправді потім, мені самій стало цікаво, і була нагода за кордоном, я спробувала теж там сир халумі. Ну, я розумію, що різні виробники, можливо, але я так теж зробила такий висновок. Тобто, однозначно можна. Пані Ірино, я з вашого дозволу покажу ось ці примірники, так. Що то може бути. Ось, дивіться, ми бачимо, якраз я його, мабуть, його і взяла. Так, цей халумі, сир. Це той сир, про який ви вже сказали. Ну, ви вже так добре, щільно запаковуєте цей продукт, і він має вакуумна така упаковка, так щоб довше зберігався, так, звичайно ж. Але все одно цей сир має досить таки невеликий термін зберігання. Так. Чому так? І невже цей сир тоді якісніший? Так можна сказати, так? Він корисніший. Він корисніший, так. Корисніший, тому що там тільки натуральний продукт, немає ніяких добавок харчових. І цим він дійсно корисний. Угу. А, ну, з приводу того, наскільки смачний, не знаю, ми ще не куштували, але я так впевнена, що гарно, дуже гарно виглядає це все. І коли почитати склад, тут же є ще склад, то ми одразу можемо зрозуміти, що сир дуже якісний. Тобто за складовими, за тим усім, що тут є в ньому, ми можемо сказати, що ми вміємо, і ми, українці, можемо зробити дуже класний продукт. І ось зараз, коли маленькі виробники починають розвиватися, це настільки приємно, що ми можемо створити власну справу, і все ж менше перешкод, аніж нам би так думалося. Насправді, які були перешкоди у вас на шляху до виробництва? Я, ви знаєте, дуже впевнено йшла вперед, мені здається.
бо я шукала, де навчитися, вдосконалити свої знання. Я і зараз постійно вчусь, опановую нові рецептури для того, щоб урізноманітнити свій асортимент, по-перше. По-друге, мені дуже цікаво. Сьогодні я готую цей сир, а завтра мені хочеться вже щось інше. І порадувати своїх споживачів, і самі, знаєте, надихнутися. Знаєте, я коли готувалася до програми, я дивилася, як виготовляють сири. Насправді, наскільки це може бути в домашніх умовах, які є взагалі виробники. І що стало зрозуміло, що от кажуть, що на кухні це дуже складно зробити, так, щоб він відповідав усім технологічним вимогам, щоб зробити так, аби справді це саме той був сир. І там, де є таке дуже серйозне виробництво, де спеціальні температурні умови, спеціальний режим. Все треба, щоб було досконало. Чи можна в себе вдома досягти того, аби справді все дотримуватися, всіх цих умов? Ну, звісно, крафтове виробництво відрізняється від великого виробництва. Але максимально додати зусиль і все вийде. Тобто в мене створені вже умови і для визрівання сирів в холодильниках, і для його приготування. Є у вас ще й особливі сири, так? Тобто це такі сири, які відрізняють лише вашу марку, які відрізняють лише ваш сир. І ось саме той сир, його більше ніхто не виготовляє. Можна так сказати? Чи є десь ще щось подібне? Ну, я б так сказала. В мас-маркеті ви не купите такі сири. Але інші крафтові виробники можуть такий сир виготовляти. Десь підглянули, десь скуштували і зробили так само. Так? Ну, знаєте, в мене не мої власні рецепти. Я користуюся рецептами, яким я навчаюся в інших більш досвідчених сироварів, скажімо так. І просто їх вдома готую і вдосконалюю вже під себе. Тобто, розкажіть, що ж у вас тут є за сири, з чим пов'язане те чи інше виробництво, як саме можна зробити, де які температурні умови і режими треба дотримуватись? В мене, знаєте, наприклад, з білою пліснявою 6 видів сирів я готую. І зараз на підході я планую ще один вид сиру з білої плісні. Вони всі різні і по структурі, і по смаку, і по формі. І деякі з них просто в магазині ви не купите. Наприклад, Bullet Daven. Я, наприклад, не бачила. Може, хтось бачив? Я не бачила такого сиру. Це отака пірамідка. Це він. В складі естрагон, гвоздика, суміш перців. Зверху цей сир в шарі паприки. На неї зверху наростає біла пліснява. І після цього, увага, цей сир ще приймає ванну з темного пива. Уявіть, це все технологія. Знаєте, коли він так зав'язаний, закручений, то не розумієш, що там може бути. Ну, видно, що тут є ще такі темні, якісь такі від пива, мабуть, залишки залишились. Пиво, паприка, так. Пиво, паприка. Виявляєте, який це склад? Я справді ніде не бачила, не знаю, може, його десь і можна купити, але я так думаю, що, мабуть, лише у таких приватних сироварнях можна десь побачити і взагалі можна зробити. Я собі уявляю, який він на смак. Тобто там буде вже все, так? Там така букет, суміш, да. Букет різних смаків. Це вже для вибагливих сироварів, мабуть, підходить, так? Тобто це вже і для такого споживача, який накуштувався сирів, накуштувався. І розуміється, що особливий сир, він буде цінуватися ще більше. У мене є дві категорії, я б сказала, споживачів. Одні, які вже розуміються на сирах, такі гурмани, і вони вже шукають щось таке, знаєте, екзотичне. А є такі споживачі, які, ну, раніше сир і сир. І для них я відкриваю новий такий гастрономічний світ, розумієте, цими смаками. З приводу плісняви, це взагалі така особлива технологія. Потрібно таке дотримання режиму, аби ця пліснява правильно розвивалася, так? Так, звісно. І ось тут якраз, щоб, знаєте, і дотриматись, і щоб все правильно дозрівало, що ви для цього зробили на своїй кухні, так, і до яких умов дійшли, аби все це можна було виконувати, все виготовляти правильно. Ну, по-перше, це температурний режим в приміщенні під час приготування, процесу стікання сироватки. Потім спеціальні контейнери, в які завантажується сир на визрівання, і температурний режим в холодильниках. В принципі, цього можна досягти в домашніх умовах. Угу.
Окрім цих двох видів сиру, ми ще бачимо ось такий дуже цікавий, який з такою українською кришечкою, я покажу вам, подивіться, як вона ще з калиною кришечка така є, і він дуже особливий. Це такі в магазинах можна побачити, щось подібне, так, схоже. Ось цей шевр в оливковій олії називається. Так. Ось такий сир, подивіться, як він виглядає, ну просто неймовірно. Ідеально, ідеально за балансом і виглядає це просто, ну, надзвичайно. Як його виготовляєте і скільки він може отут зберігатися, саме в цій пляшечці? Це, мабуть, довше можна зберігати, так? Так, олія в даному випадку є консервантом. Ну, раджу протягом місяця в закритій баночці тримати, якщо вже відкрили, то 7-10 днів. Ну, от так. Угу. Це такий теж особливий сир. І тут, що я хотіла сказати, знову ж таки, натуральне, все натуральне. Усі складові, всі добавки, ферментація і ваш сир готовий. Тобто, ну, так, дуже класно. І настільки радує, що наші виробники вже можуть це все зробити. Ось такий ще є шмат сиру, такий солідний, так? Да. Ось з пожитником навіть сир, ось. Подивіться, як він виглядає. Ну, пожитник видно, це коли ближче подивитися. Він також корисний, і пожитник також додають до страв. Часто ми теж зустрічаємо і розуміємо, що це теж приносить свою користь. І саме в сирі пожитник надає такий, знаєте, легкий смак горіху. І саме цьому цей сир дуже люблять мої споживачі. Угу. Ну, є ще й з горіхом, так, додають горіх. Але є. Тут такий він вже для гурманів, я би так сказала. Пані Ірино, ви обираєте справді такий сир, який справжні поціновувачі сирів будуть їсти з задоволенням. О, а це сирочки, так? Сирок, це шоколадний, так, солодкий сирок. Також можна виготовляти. І ось подивіться, як це можна робити. Є, до речі, багато рецептів, коли просто рекомендують мати формочку, так, потім цю формочку підготувати там в морозилку і потім заливати шоколадом, так? Чи не зовсім? Принцип, да, принцип такий. Принцип той. Да. Ну, лише я просто вибираю сюди, по-перше, натуральні знов такі інгредієнти, плюс гарний якісний шоколад бельгійський. І бельгійський шоколад. Ага, да. Ну так, це молочний, і мабуть. І тут мінімум цукру, тобто цукрової пудри. Угу. Це в чорному шоколаді, да. І мої клієнти сказали, дорослі сирки. Ну, тобто там вони не надто солодкі, плюс гірчинка шоколаду, ну, це такий неймовірний смак. Це, бачите, так, для тих, хто слідкує за своєю фігурою, так, хто не хоче погладшати, кому хочеться їсти саме таке от смачне і надзвичайно корисне. Ну, знаєте, ще у нас тут залишається, це, мабуть, брі, так? Камамбер. Камамбер, так. Камамбер, ну, теж так, класний сир, так. Тут особлива також технологія виробництва. Я взагалі раніше думала, що в домашніх умовах це, ну, просто надзвичайно складно зробити. Чи ви швидко дійшли саме до виробництва таких сирів? Не швидко, це вже поступово. І я теж думала, що це щось таке надто складне. Ну, певно. Якенький такий, ну справжній, да, камамбер, так. Звісно, що є нюанси, яким треба навчитися, вдосконалити з першого разу. Ну, знаєте, це так, пробно щось виходить, потім вдосконалюєш з часом свій досвід і виходять такі смачні сири. Угу. Пані Ірино, є молоді сири, є зрілі, так, є такі сири, які, мабуть, потребують особливого дозрівання, це довго треба, щоб процес йшов. Чи виготовляєте ви саме такі і що для цього потрібно? Тобто ми вже поговорили саме про ті, які от є у вас, які примірники є. Я так розумію, що у вас їх ще більше вдома, більше, дуже так, великий асортимент, так, але ось такі сири, зрілі і молоді. Сир – це живий організм, скажімо так. І в процесі дозрівання змінюється його і аромат, і смак, і текстура. І, звісно, що з дозріванням сир, як то скажуть, ще смачніший робиться, так? Але дійсно для цього потрібно певні умови. Я ще зараз не змогла створити такі умови, щоб сири визрівали більше місяця, там навіть є сири, які рік і більше визрівають. На жаль, я поки що на це не спроможна. Як взагалі відрізняються такі сири в гастрономічному взагалі розумінні, які цінуються більше, і сири, які цінуються трошки менше? От за якими властивостями? Ну, я думаю, що все ж таки це термін визрівання,
і якісь доданки, які туди додаються. Угу. Тобто там з трюфелем, наприклад, дорожче. Тобто це такі рідкісні, ну, звичайно, рідкісні такі складові, які можуть бути тільки в особливих місцях, так їх складно дістати, і коли додаєте, то, звичайно, ми розуміємо, що той сир буде дорожчим. Чи, можливо, пліснява якось особлива, так? Теж потрібно, мабуть, підготувати його і виконати усі вимоги, і тільки тоді цей сир буде цінуватися більше, так? Ну, пліснява – це як інгредієнт, яка додається до молока в час приготування, звісно. І так, це теж цінний сир. Угу. Він теж не може коштувати дешево, бо там певні є моменти в визріванні, в процесі виготовлення. А скільки взагалі часу у вас забирає сироваріння і яку ви отримуєте насолоду від того, пані Ірина? Ну, достатньо багато часу займає, якщо тримати великий асортимент, щоб на цьому можна було і заробити, і задовільнити потреби споживача, то, звісно, це багато зусиль фізично, і часу багато. Ну, тут треба вже вибирати. Але це дійсно теж та справа, яка надихає, яка мені, ну, чесно, зараз дає сенс мого життя. Тому що в складних умовах дуже мене підкосило, коли під час повномасштабного вторгнення мій чоловік і мій старший син, вони вирушили на захист України. Я просто була в розпачі. І я спасалася саме сироварінням. І той важкий для мене момент, коли загинув мій чоловік на війні, важко про це згадувати. Але саме в той момент я повернулася до сироваріння. І воно мене рятувало. Пані Ірино, я думаю, що ваша історія взагалі така сила, витримка, натхнення у тій боротьбі. Ви знайшли себе, знайшли свою роботу, знайшли саме те, чому можна присвятити своє життя. Воно стало прикладом. Я впевнена, що багато зараз жінок подивляться і, можливо, щось для себе знайдуть. Вони будуть розуміти, що не треба опускати руки, що є можливості для подальшого життя. Воно тут і зараз, і треба, потрібно пройти через усі випробування і йти далі. Я пишаюся такими людьми. Пані Ірино, дуже вам дякуємо, що ви сьогодні знайшли час, знайшли його для нас, для того, щоб поділитися своєю історією, показати, які можуть бути українські продукти. Що може зробити така сильна, смілива жінка, яка вистояла, витримала все і йде далі, і ви ще зараз можете надихнути інших і показати своїм прикладом, що ж можна робити у тому житті, аби повністю не опустити руки. Ірина Васюта сьогодні була в нашій студії, сироварка, чудова жінка, і ми будемо раді, якщо ви ще прийдете до нашої студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.